Кремлівське лобі в Європі зазнало чергової поразки. У парламентській асамблеї Ради Європи не зняли санкції з Росії і не повернули її делегації право голосу. Напередодні ввечері в ПАРЄ тривали запеклі дебати щодо резолюції, яку проштовхував один з так званих російських друзів генсек Ради Європи Торбьорн Ягланд. Цей документ мав би змінити процедуру запровадження санкцій в асамблеї на користь Росії. Однак ще до голосування українська делегація змогла внести правки у резолюцію, які фактично зробили неможливим повернення російської делегації у сесійну залу ПАРЄ. Принаймні, допоки Кремль не виконає усі вимоги, які були ухвалені Європою через російську агресію проти України. І саме за таку редакцію резолюції, зрештою, проголосувала парламентська асамблея. Резолюція ПАРЄ проголосована. Росія не отримала зміни процедури запровадження санкцій. При цьому Росія в резолюції критикується за боягузтво та шантаж, тобто відмову платити внесок до Ради Європи. Її закликали не боятися і не шантажувати, а виконувати зобов'язання. Існуючий санкційний механізм залишається.